Друзі, вітаю вас на каналі. Прийшла годувати курочок на вечір, налити їм водички. Щойно була повітряна тривога, то в нас всі неспокійні. І кози, і кури, і цесарки. І я так само, і ми всі, діти наші. Тому це зараз насипаю їм, хочу закрити. І йду. Не знаю, скільки буде ця повітряна тривога і наскільки це затягнеться. Але отак ми живемо в такому страху кожного дня, тому що повітряні тривоги бувають по декілька разів на день. І дзвонила дочка моя з Бучі, також казала, що там сьогодні декілька разів були повітряні тривоги. Ну таке, як починається сирена, у мене починає серце калатати. І я не можу нічого з цим зробити. Щоб я не пила валер'янку чи валідол, я не можу заспокоїти своє серце. Тільки мене заспокоює молитва до Бога. Отче наш, молюся. І вам також, друзі, також рекомендую моліться за себе, за сім'ю, за рідних, близьких. Якщо хтось на фронті, також за них обов'язково моліться. Зараз піду. Вимкну, там в мене печеться, а курочки нехай заходять, потім вже налию їм водички. Сьогодні замісила тісто, пекла тортик на замовлення і хліб пекла ще, бо в нас закінчився. І трошки вертутків зробила. Зараз хочу виключити, бо все згорить. Сьогодні погода така хорошенька була. Воно якраз буде нормально. І хлібчик подивлюся зараз, що буде. Хліб вже готовий, вже вчора. Покажу вам ще тортик, який я сьогодні робила. Ось це Спартак. Покладу його в холодильник, щоб він відстоявся. І вже потім завтра ввечері буду його прикрашати. Зверху шоколадом, а збоку, можливо, білковим кремом. Побачу, як вийде. Це такий на 2 кг тортик. У четверо діток у школі. Там буде свято, не знаю, як воно буде з цими повітряними тривогами. Надіємося на краще. Це таке сьогодні у нас коротеньке відео. Дякую, друзі, що були з нами. Дякую за коментарі. Дякую тим, хто приєднується. Приємно з вами познайомитися. Трошки заспокоїться це все. Будуть відео більш зрозумілішими, більш спокійнішими. Тому бажаю всім мирного неба над головою. Всього всім найкращого. Всім до побачення.